Слава Ісусу Христу! Не знаю, як ви, а я щиро вдячний Богові, дійсно, за такий благословений, чудовий день, в якому я щиро вірю в те, що більшість з вас мала можливість перебувати в Слові, мала можливість аналізувати своє життя, дійсно молитися, хвалити Господнє ім'я. І дійсно за це йому слава. Слава за те, що ми мали можливість бути сьогодні разом в спільності, приймати участь у вечері Його. І дійсно нам є за що дякувати Богові. Але після сьогоднішнього зібрання наступить завтра. Наступить новий тиждень. Попереду багато подій, величезна кількість справ і зустрічей. Ми навіть не усвідомлюємо до кінця те, що нас чекає завтра. Ми цього не знаємо. Ні я, ні ви. Ми можемо планувати, але достеменно ми не знаємо. Ісус Христос казав, Євангелія від Матвія, 6 розділ, 34 вірш, «Не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться». Для того, щоб нам не журитися, не турбуватися про завтрашній день, нам потрібно щоденно застосовувати принципи, які записані в Слові Божому. І сьогодні ми будемо мати таку чудову можливість дослідити декілька принципів, які казав колись свого часу Ісус Христос. Отже, давайте відкриємо наші Біблії та прочитаємо текст, який записаний в Євангелії від Святого Луки у 8 розділі. Луки, 8 розділ, і ми прочитаємо три коротких тексти, які записані з 16 по 18 вірші. Отже, читаємо наступне місце. «А світла засвіченого ніхто не покриває посудиною, і не ставить під ліжко, але ставить його на свічник, щоб бачили світло, хто входить. Немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається і не вийде на яв. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби має». До цього місця. Три коротких тексти. Три коротких думки Ісуса Христа. Проте такі влучні думки. Ті з вас, хто досліджує Писання, чудово усвідомлює, що Ісус Христос неодноразово мав можливість говорити з різними людьми. І ці самі слова Він говорив до різних людей. Ісус багато подорожував, багато розповідав, багато спілкувався з різними людьми. Він був учителем і навчав народ. Ісус Христос неодмінно вдавався до таких коротких висловів та притч, які мали глибоке значення і влучно підкреслювали Його думку в той момент, коли це було потрібно. Ісус Христос мав чудові ораторські здібності, адже в такому короткому вислові Він міг помістити надзвичайно велику глибину, якій ми можемо захоплюватись досі. Це ще один момент, який ми можемо відкрити для себе у пізнанні особи нашого Ісуса Христа. Цікавим є те, що ці вислови ми зустрічаємо в різних Євангеліях, у різних місцях. Тобто ці слова не мали хронологічної якоїсь послідовності і не можна їх прив'язати до конкретного моменту, що от конкретно в цей момент Ісус це говорив. Ці слова були влучними і тому вони дійсно чудово запам'яталися слухачам, які потім розповідали про них. Тому для кращого розуміння цього тексту я пропоную для вас, щоб ми розділили цих три вірша як на три окремі повчальні принципи. Отже, три життєвих принципи для кожного з нас. Принцип світла, усе таємне стає явним, і принцип уважності або пильності. Світло. Що ми уявляємо першим в своїй голові, коли чуємо слово «світло»?
Думаю, більшість з вас, напевно, подумали про сонце. Хтось, можливо, про лампочку, можливо, фари, не знаю, автомобіля, свічку. Із людських органів чуття найбільшу інформацію про довкілля дає нам наш зір. Однак бачити навколишній світ ми можемо тільки тому, що існує світло. Світло відіграє найважливішу роль в нашому житті. Без світла нам просто було б дійсно важко жити. Ми б нічого не бачили. В 16-му вірші Ісус Христос підкреслює те, що наше з вами християнське життя повинно бути видимим для всіх. Образно кажучи, на світлі. Слово Боже дано нам для нас, для того, щоб ми не ховали Його, а для того, щоб воно було видне. Ісус Христос прийшов на цю землю для того, щоб запалити людей, які могли б яскраво світити для цього цілого світу. Він не прийшов для того, щоб це запалене світло заховати десь всередину, десь від когось подальше. Тут не пише в цьому місці про це. Дорогі присутні, нерозумно приходити сьогодні в неділю в церкву, слухати проповіді, наповнюватись дійсно цією чудовою радістю, а потім вийти з цього приміщення і ховати своє світло, подароване Ісусом Христом. Ісус Христос закликає сьогодні нас усіх разом дружньо бути світлом. Світлом правди та істини. Справжнє світло повинно виконувати свою функцію на 100%. Я сумніваюся, що ви бачили лампочку, яка світить на 30%. Вона або світить, або не світить, правда? Пригадайте собі, можливо, в дитячі роки, або в юнацькі роки, або десь недавно ви мали можливість грати одну цікаву гру, коли викликали людину, їй зав'язували очі і давали можливість попробувати руками якийсь невідомий предмет. І просили назвати його. Хто пережив на власному досвіді, це достатньо важко. В темноті побачити якийсь предмет, ще й його назвати. Часто такі люди просто помиляються. Вони просто цього не бачать. Так само подібно в нашому житті. Диявол дуже міцно огорнув очі людей темрявою. Багато людей просто не знають, з чим вони живуть, з чим вони стикаються у своєму житті. А все тому, що не бачать світла. Це тому, що світло не показує їм того, з чим вони стикнулися у своєму житті. Світло не показує їм правди. Дорогі друзі, якщо ми не будемо світлом у цьому житті, якщо ми не будемо показувати правду своїм життям, то ми намарно сьогодні прийшли в зібрання. Отже, перший принцип для життя від Ісуса Христа – це принцип світла, який видимий усім. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Матвія, 5 розділ, 14 вірш. У нашому житті повинен, обов'язково повинен бути принцип світла. Другий принцип, не менш важливий і достатньо тісно пов'язаний з попереднім принципом, записаний в 17-му тексті. Давайте собі його нагадаємо. Немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається і не вийде на яв. Принцип таємного та видимого. У кого з вас були в житті моменти, коли вам хотілося щось приховати? Хто стикався з такими речами? Думаю, більшість з нас, так? Щось, певний момент, певний час ми хотіли від когось приховати. Але як наслідок, часто ця таємниця ставала явною. І ми пожинали деколи не дуже хороший плід. Було гірко, можливо, навіть і боляче. На жаль, але людська природа завжди намагається щось приховати. В
таїти. Але від кого ми можемо це ховати? Виявляється, є три важливих моменти, які ми зараз розберемо. Перший – ми приховуємо правду від самих себе. Дуже дивно, скажете ви. Але подивіться правді в вічі. Ми закриваємо очі на різні речі, на різні справи, які ми чинимо в своєму житті, які мають місце в нашому житті. І ми знаємо, що це погані речі. Ми усвідомлюємо, що вони призведуть до чогось дуже поганого. Але тим не менше ми чомусь їх робимо. Як не парадоксально, ми себе заспокоюємо, ми усвідомлюємо ці всі наслідки, але ми чомусь це робимо. Часто це відбувається тоді, коли ми захворіли. Ми знаємо, що у нас температура, у нас щось болить, і здавалося б, логічним, правильним рішенням було би піти до лікаря, купити лікарство, врешті-решт прийти до Господа і поговорити з ним про це. Ми кажемо, а, якось там буде. Як наслідок, стає щось гірше, ми попадаємо в лікарню, приходиться довше лікуватися. Але ми ж знали, що таке буде. Ще одним із сумних прикладів є те, що усі ми знаємо. Храм Духа Святого є що? Наше тіло. Але тим не менше, ми не бережемо себе. Ми не дбаємо про наше тіло. Банально, це дуже банально, але ми їмо більше, ніж тілу нашому потрібно. Після того появляється вялість, після того появляється втома, хвороби і так далі. Невже Господь хоче, щоб ми їли більше? Невже Господь хоче цього від нас? Це прості приклади. Ми знаємо це, але ми цього не виконуємо. Дорогі друзі, говоріть правду собі. Не ховайте цю правду десь там далеко. Ви це прекрасно знаєте. Не обманюйтесь. Не робіть самообману в своєму житті. Другим моментом є те, що ми хочемо приховати щось від наших близьких. Але зазвичай, як практика показує, таємниця стає явною. Як наслідок, це призводить до розбитих стосунків, нещастя, конфліктів і все, що з тим пов'язано. Друзі, запам'ятайте собі цікавий момент. По-справжньому щаслива людина є та, якій не має чого приховувати. Щаслива людина є тоді, яка нічого не приховує ні від кого. Багаті трусяться над своїм майном, ховають всі ці речі від посторонніх очей. Але усе про мене, і усе можна втратити за одну мить. Наші таємні справи можуть нашкодити нашим ближнім. Недоказані слова можуть поранити. Приховані вчинки можуть зробити ворогами найкращих друзів, які багато років дружили. Тому, дорогі присутні, дорогі брати та сестри, давайте будемо відкритими один перед одним для того, щоб бути щасливими. І третій момент, на який хочеться звернути увагу, це те, що людина деколи хоче приховати щось від Бога. Це, напевно, найнеймовірніший самообман, який створив диявол в цьому житті. Бог є всемогутній, і йому відомо все. Тому навіть нехай не закрадається думка, навіть сама найменша думка у ваш розум про те, що це можна скрити від Господа. Будьте певні, Він бачить, і Він неодмінно за вами слідкує. Деколи в нашому житті хочеться заховати істину від людей. Ну просто це невигідно. Нам кажуть, ти що, баптист? Ми такі, і немає слів. Деколи нам хочеться приховати світло, яке Господь нам дав. Але ціль і мета Бога – не приховувати цієї істини в нашому житті, а зробити її явною
поставити її на верховині гори, щоб її бачила вся околиця. Це істинна мета Бога. Як підсумок 17-го вірша можна зачитати текст, який записаний в книзі Екклезіастовій, в 12-му розділі з 13-го вірша. Підсумок усього почутого: Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині, бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Дорогі присутні, пам'ятайте, усе потаємне, усе приховане, закрите, стане явним на суді Божому. І щоб не було тоді соромно, потрібно зараз бути відвертими, потрібно зараз бути відкритими до своїх ближніх, до оточуючих. Третій принцип, про який ми сьогодні будемо роздумувати, записаний у 18-му тексті. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби має. Принцип уважності або пильності. Сьогодні дійсно хочеться звернути увагу на пильність. Наскільки ми уважно відносимося до Слова Божого, і готові виконувати його? Чи відгукуємося ми сьогодні на слова Бога? Чи, можливо, ми зараз вийдемо і все забудемо? Дорогі брати та сестри, чи відгукнемося ми на ті речі, які сьогодні ми вже чули? Чи застосуємо ми ці принципи в нашому житті? А може, знехтуємо ними? Хто має, тому буде дано ще. А хто не має, у того відніметься і те, що він думає мати. Цікаві слова нашого Спасителя. Як їх зрозуміти? Давайте на життєвих прикладах. Якщо спортсмен, уявіть собі спортсмена хорошого, буде тренуватися і прикладати якомога більше зусиль для того, щоб досягнути певного результату, швидше за все, за певний час, певних тренувань, він цього досягне. Правда? Якщо учень буде старанно вчитися, то зможе здати екзамен. Але якщо він перестане вчитися, якщо він перестане застосовувати ті знання, які він отримував, рано чи пізно він забуде і те, що він вчив. Якщо ми закінчили інститут і почали працювати на зовсім іншій, на зовсім іншому фасі, робити зовсім інші справи, скоро ми все це забудемо. Іншими словами, якщо ми не будемо застосовувати ці принципи, принципи Слова Божого у своєму житті, то можемо отримати крах. Якщо ми будемо застосовувати ці принципи, то досягнемо успіху з Богом. Цей принцип можна прослідкувати на простих речах, у слідуванні за Богом. Чи читаєте ви Слово Боже кожного дня? Чи перебуваєте ви в молитовному єднанні з Богом щодня? Чи спілкуєтесь ви з Ним? Чи чуєте ви Його голос? Коли в останній раз ви чули відповідь від Бога, яку Він вам сказав? Якщо цього немає, то ви відстали. І не йдете вперед з Богом. Ваша пильність просто втрачена. Як наслідок, ви можете втратити набагато більше, ніж ви можете собі просто це уявити. Усі, хто не пильнує Божого зараз, сьогодні і тепер, у вічності, від них буде забрано набагато більше. Буде забрано світло Боже, яким буде сам Бог. Дорогі присутні, сьогодні ми мали можливість зібрати важливі принципи, які дає нам Біблія, які дає нам Ісус Христос. Принципи, які практично ми повинні застосовувати в своєму житті. Перший принцип
Це принцип світла. Ми є світлом для цього світу. Коли ми світлом оточуємо, оточуючі можуть нас побачити. Бути світлом – це покликання, дане нам самим Богом. Другий принцип – це таємне стає явним. По-справжньому щаслива людина – та, яка не має нічого прихованого ні перед собою, ні перед ближніми, ні перед Богом. Щоб не було соромно у майбутньому, не приховуйте таємниць, не приховуйте правди зараз. І третій принцип – це принцип уважності або принцип пильності. Наше завдання – пильно та уважно виконувати слова Божі. Іти вперед для того, щоб бути у вічності з Богом. Дорога Церква Дітей Божих, сьогодні Господь бажає від нас виконання цих достатньо лаконічних, простих, чітких принципів. Нехай Він додасть нам мудрості в виконанні цього слова. І за все нехай буде дійсно Йому єдиному. Хвала і слава. Амінь.